нашого порядку денного – це програма соціально-економічна. І взагалі від виваженості, від адекватності цього документу потрібно було б вже відштовхуватися і робити проєкт бюджету. Проте, що ми бачимо в соціально-економічній програмі? Я бачу, наприклад, що це номінальна відписка, яка взагалі відірвана від реальності абсолютно. Жодної програми там не вказано, яка буде вирішувати проблеми, які там нарешті вже вказані. Дякую, що вже звернули увагу на статут територіальної громади міста Чернігова і номінально теж звернулися до цього документу в програмі, але в принципі нічого з того, що там написано, воно не реалізується. Чому вони звертаються до своїх підлеглих, щоб вони робили аналіз попередніх програм соціально-економічного розвитку? Ми ж взагалі не знаємо, вони працюють чи не працюють. Ми їх просто приймаємо і все. Зважаючи на те, Владислав Анатолійович, що ви відмовили мені в особистій зустрічі перед сесією стосовно бюджету, який буде розглядатися, то я б хотіла все ж таки завершити свій. Я хочу довести до вашого відома, що не в кожну хвилину, коли вам захотілося на зустрічі, я маю цю можливість. Розумієте? Тому я запропонував вам ваше питання розглянути з секретарем або з начальником управління. Мені б хотілося розмовляти з людиною, яка приймає рішення. У мене була призначена зустріч, я не міг лишитися на співбесіду з вами. Ну тому ж мені хочеться це сказати зараз тут при всіх, бо зараз у вас теж не буде часу зі мною поговорити, Владислав Анатолійович. Ви ж зайняті зараз? Ну звісно, я зайнятий, я слухаю вас. Отож. Весь аналіз, який я бачу в цій програмі, це ода, відірвана від реальності абсолютно. Немає констатації фактів. Якщо б ви були тут присутні, коли ми приймали молодіжну раду, деякі з депутатів тут присутні, практично кожен молодий чернігівець сказав, що основна проблема Чернігова в тому, що тут немає перспектив. Немає перспектив жодних. Краще виїхати звідси. Ви вже шостий рік як мер. Що ви зробили, наприклад, ви ось пишете в соціально-економічній програмі, що основна проблема – це те, що… Пані Марина, для того, щоб тут були перспективи, треба платити податки і не пиляти сотнями дерева. Розумієте? Так не пиляйте, Владислав Анатолійович. 26 тисяч дерев ви спилили за 5 років. Переформуйте всі ФОПи, переведіть Голлівуд на звичайне податкування. Я тут виступаю не як представник ТРЦ Голлівуд, я тут представляю мешканців міста Чернігова. А я як представнику Голлівуда кажу, почніть платити податки і в міста появляться перспективи. Голлівуд платить податки, ви подивіться на свої підприємства. Ви мені обіцяли, що ви аудит зробите. У вас... В сенатор зайдіть, Владислав Анатолійович, подивіться в чеки, які вони вибивають. Мінімум 3 ФОПи там працює. Давайте я завершу, можна? Ну, якщо можна, то тільки по... Не детально розглядаєте? Боже. Не детально, ось іще трошечки. В цій програмі вказано просто, що все у нас прекрасно. Збільшилась кількість ФОПів, середня зарплата зросла, там, не знаю, в рейтингах ми теж повищилися в позиціях своїх. Але... Люди не втрачають жодного шансу виїхати. Проблеми, які там вказані, наприклад, серцево-судинні захворювання, які ви вказуєте вже з року в рік у цій програмі, що це велика проблема, і найбільше чернігівців помирає від цього. Є простий хід, який вирішить цю проблему. Якщо б вас це цікавило, то взагалі програма, яка не коштувала б навіть і 100 мільйонів, вона б вирішила цю проблему. Є європейський досвід, якщо вам цікаво, я поділюся вирішенням цієї проблеми в Європі. Так от, розуміючи те, що ця програма абсолютно відірвана від реальності, ми бачимо такий самий відірваний від реальності і бюджет, на жаль. У нас, якщо ви знаєте, зараз йде 3 війни. Перша – це війна з Росією, друга – війна з ковідом, і третя – це газова війна. І ви наголошували не раз на тому, що у нас безпрецедентна ситуація, нам треба 206 мільйонів наступного року віддати на погашення різниці за опалення людям. Тобто, в принципі, бюджет мав би бути не збалансований, як ви сказали журналістам. Бюджет мав би бути, економний, мабуть, що соціальний. Тому що люди наші страждають реально. Я ж вам кажу, це мав би бути економний бюджет, бюджет економії. А ми витрачаємо 46 мільйонів на сквер у Попудренка і на черговий фонтан. Оце правда зараз в часи 4 війн, як ви сказали, потрібно витрачати гроші на ці речі? Хочу донести до вашого відома, у Хмельницькому спалахнув великий скандал. Там планували будувати школу на 1500 місць і планували витратити на це аж 97 мільйонів.
І проєкт якось не йшов, і вже 3 роки не йшов, і зараз міській раді прийшлось переглянути цей проєкт, і вони вже кажуть, що вони наступного року почнуть будувати цю школу на 1500 місць, і витратять 200 мільйонів. Одразу журналісти міста Хмельницьки накинулися на міського голову там і почали звинувачувати його в тому, що він віддає своїм підрядним організаціям цей проєкт, і він завищив вартість цієї школи. Скільки ми плануємо витратити на школу в місті Чернігові на Бобровці? У вас палац спорту 400 мільйонів і школа на 200 осіб теж 400. В програмі соціально-економічного розвитку, яка, в принципі, списана з цієї програми, яку ми приймали в серпні цього року, чомусь забули один абзац про те, що всі комунальні підприємства наші спрацювали з негативним балансом, і там якраз вказаний той негативний баланс. Ось тут, в цій програмі соціально-економічного розвитку, і почитали зараз депутати, чомусь цього абзацу немає. І знову ми пропонуємо нашим комунальним підприємствам платити нульову процентну ставку і витрачати ті кошти, які вони заробили на власні потреби. Ну як ви це пояснюєте? В часи 4 війн. Поки ми будемо чекати державу, наші люди помирають від серцево-судинних захворювань, воно на першому місці. От ви навіть мене слухати не хочете. Я ж кажу, що це не коштує багато грошей. Цього юнацького клубу в Ярівщині. Взагалі це питання викликало великий суспільний негативний резонанс в соцмережі. Чи немає у вас бажання зняти це питання та не збільшувати соціальну напругу в місті Чернігові?